Посозір'я гончих псів. Фантастична новорічна пригода. Анатолій Костецький. Вчора, точно серед ночі, в 0 годин і 0 хвилин, раптом я розплющив очі, бо відчув, що не один. З новорічної ялинки хтось чужий на мене зиркав. «Хто ви?» – вичавив я з себе і від жаху аж зумлів. «Прилетіли ми до тебе із созір'я гончих псів». Я у відповідь почув і про жах умить забув, бо угледів на ялині три небачених створіння. Перше – наче птеродактиль, друге – справжній динозавр, ну а третє, що й казати, я нічого й не сказав. Ще й регочуть, не лякайся, ми свої, чого замлів? Хочеш з нами прокататись до созір'я гончих псів? Хоч було це серед ночі, мовив я, звичайно, хочу. Тут же писк якийсь почув і відчув, що я лечу. Скільки часу ми летіли, я не знаю, не лічив. Та невдовзі опинились у созір'ї гончих псів. Там доставили мене на одну з його планет. А на ній усе казкове, розказать не стане дня. Там я бачив, от вам слово, 100 мільйонів цуценят. Синбернари, фокстер'єри, колі, пуделі, боксери, лайки, доги, водолази. Не назвеш усіх відразу. Розгубився я, та й годі. Тут, на мій одвертий подив, три небачені створіння. В унісон заговорили. Не дивуйся, тут у нас феї всього світу вибирають цуценят на дарунки дітям, щоб у новорічну ніч рознести їх. І мені? Я з надією сказав. Так, промовив динозавр. А чого тут дивуватись? Усміхнувся птеродактиль. Кинув третій, вибирай. Стане пес твоїм і край. Я від щастя знепритомнів, а очуняв я вже вдома. Все, як завжди, але тільки хтось заскімлив з-під ялинки. Я підскочив, дивина, під ялинкою щеня. Волохате, клаповухе, ще й усе руде, як я. Я схопив його на руки і спитав, а ти чиє? А воно мене лись-лись, та твоє ж, мовляв, дивись. Спалахнуло в домі сонце, стільки радості мені. І чи правда це, чи сонце, був у новорічну ніч? Не замислювався я, бо у мене є щеня.